Він змалку знав, що його майбутня професія буде пов'язана з медициною, адже виховувався у сім'ї медиків і завжди мріяв допомагати людям. Сьогодні Андрій – випускник спеціальності «Лікувальна справа». Каже, 6 років навчання в університеті промайнули як одна мить. Хоча вчитись було складно, бо навчання проходило у період реформ. Проте хлопець впевнений, із вибором професії не помилився. Ми випускники, але по суті нас, напевно, чекає якась зовсім така цікава медична робота в майбутньому. Хто його знає, як воно закінчиться, але ми стараємося і б'ємо на одне, напевно, щоб здобути побільше по максимуму знань. Тому що, напевно, знаннями люба реформа буде тобі під силу. Ольга в майбутньому планує працювати психіатром. Розповідає, ця професія дуже цікава та особлива. І обрала її дівчина не випадково. Ця галузь медицини молода і незвідана, проте вона дуже стрімко розвивається. Робота із особливими людьми, вона завжди надихає для розвитку, для пошуку нових рішень і нових шляхів лікування. Навчання в університеті було надзвичайно цікавим, подекуди важким, але воно розвивало нас. Воно розвивало нас не тільки як лікарів майбутніх, воно розвивало не тільки нам клінічне мислення, воно нас розвивало людяність, співчуття і добродушність. Це такі необхідні якості для кожного лікаря. Цього року медичний університет випустив більше 300 лікувальників та 65 педіатрів. Практично охорона здоров'я сьогодні побільшає на більше як 400 молодих спеціалістів, які будуть охороняти і лікувати наших прикарпатців і жителів України. Свято велике, дійсно, тому що ми 5-6 років пройшли з ними непростий шлях. І сьогодні, ви бачите, яка урочиста обстановка. 14 шестикурсників медичного університету отримали червоні дипломи. До того ж, серед випускників 10 студентів, котрі були переведені з Донецького та Луганського медичних вишів. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».